У нас актуальна інформація щодо виборів. Підрахунок голосів триває. Центр виборчком уже обробив більше 99% протоколів. Партія регіонів, як і раніше, лідирує. В неї більше 30% голосів. Батьківщина – більше 25%, удар – майже 14%. Далі з невеликим відривом – Компартія – трішки за 13% і Свобода – понад 10%. Решта політичних партій не долають 5-відсотковий бар'єр, необхідний для проходження у Верховну Раду України.